Я вшию ці смаколики для птахів так, щоб птахи не голодували. Учні загальноосвітньої школи номер 10 прикрашають ялинку їстівними іграшками. Ворони, голуби, галки, вони зимують тут. То що їм їсти? То я дуже рекомендую своїм друзям, батькам і всім людям, щоб робили отакі смаколики. Там треба воду, пшено, різні крупи. Вони теж хочуть їсти, вони теж живі істоти, як ми. А зимою їжі нема. Жима, тому із насіння, крупи, якої води можна зробити такі смаколики для птахів. Це не складно, але трохи треба було заляпатись. І почекати день-два, щоб висохло. Виготовляти такі прикраси дітей навчили в школі. Потім школярі продовжували роботу вдома, каже другокласниця Катерина Чубата. Ми їх з мамою робили дуже довго. Старались і шили на батареї, щоб вони скоріше висушились. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталія Шевченко каже, таку акцію проводять вперше. Її організували, щоб відволікти дітей від війни та допомогти птахам. Вони забувають про усе, вони думають тільки позитив, як буде, де вони повішають, оце чи воно висохне, вони потім, коли виготовляють, розкладають на підвіконні, щоб їхні смаколики підсихали. І кожного дня заглядають, я мій же підсох, перегортають, перевертають з сторони в сторону, щоб гарно він виглядав. Анастасія Кисіль, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.